Хто вже знайшов біля Шевченка коли? Немає, ну тут теж немає. Ні, не знайшли. Ну тоді будете йти, вони там є. Значить, є варіанти. Зразу читається завдання. Є варіант, читається посилання, бо в останній момент я перевіряла, у мене деякі дуже, коли довге питання, чомусь не читали, ми зробили посилання на ссылки в контакт. Скажите, пожалуйста, що сьогодні проводите? Вижу много ребят в футболках, куди збираєтеся, що плануєте робити? Починаючи з 2009 року, взагалі гра «Джура» започаткована офіційно наказом Міністерства освіти в 2003 році. До цього це були поодинокі такі рої, організовувались по Україні. А з 2009 року, починаючи з міста Києва, перший був проведений такий захід, проводяться або треті всеукраїнські етапи, або збори, злети активістів гри «Джура», і вони з 2009 року проводяться щорічно. Спочатку було проведені в Києві, а потім із Західної України «Джура» пішла на схід. Відбувалося на Закарпатті, в Дубно, в Холодному Яру. Потім ми, щоб перейти на правобережну Україну, потрібно було перейти Дніпро. А Дніпро козаку можна було перейти тільки на історичному, символічному місці Фортиця. У 2014 році була «Джура 2014» Фортиця. А у 2015 році був дуже цікавий захід. Це була гетьманська Україна. Ми прийшли походом по північних трьох областях України – Чернігівська, Сумська і Полтавська, починаючи з гетьманської столиці Батурина до Полтави, до Мазепи, будемо говорити так. Ну, було прийнято таке рішення радою, що ми повертаємо із Полтави на південь. Ми могли пішти далі на Харків, Донець, Луганськ, але сьогодні ситуація така, що ми пішли з дітьми на південь. І Міністерство соціальної політики пішло нам на зустріч і вирішили провести такий захід у молодій гвардії. Міністерство соціальної політики надало путівки дітям. Місцеві адміністрації зробили все, щоб якщо путівки були частково за рахунок батьків повинні були оплачуватись, оплатили місцеві адміністрації різні незаборонені законодавством кошти. Бізнесмени, спонсори, ну, в основному держава. А в чому суть цієї гри? Суть – це вишкіл. Вишкіл виховання майбутнього українця, еліти української нації. Це дитина, яка з ранніх років знає свою мету в житті, знає шлях до цієї мети і знає, що йому на цьому шляху потрібно здати. Те, що ми говорили про всесторонню розвинену особистість, це і інтелектуальні ігри, це і естетичне виховання, це виховання мистецтвом, це фізкультурно-спортивна робота, народні ігри, забави, народна боротьба, нахрест, бойове мистецтво, це військово-прикладні види, це і стрільба, це і впоряд, стройова підготовка, да, впоряд, це і стрільба з бойової зброї, і вивчення побуту життя у військових частинах, це виїзди на полігони і стрільба з бойової зброї з автомата АК-74. Це мистецький вишкіл. Кожен рій, а нас приїхали з усіх областей міста Києва, 25 рогів. На жаль, цього року, минулого року кримська команда була, на жаль, цього року немає. Але цей мистецький вишкіл вони повинні показати, представити свій регіон, свою область, особливості, засоби мистецтва, будемо говорити так. Це і силові змагання, боротьба нахрест, лава на лаву, козацька така забава. Ну, ми її дещо так адаптуємо, дитячий такий штовхач, знаєте. Це перетягування линви, це таборування, вміння встановити табір, навести смугу, туристську смугу перед школою, по карті спортивного туристського орієнтування орієнтуватися. Тут такі, знаєте, вони протягом навчального року навчаються в навчальних закладах, організовуються в такі групи. До речі, участь у грі «Джура» є добровільною. Учень сам повинен виявити бажання брати участь у цій грі з дозволу батьків.
його на козацькому полі 14 жовтня в навчальному закладі День козака. Його урочисто приймають у таке козацьке середовище. От він є учень, Джура. Він навчається. Саме маленькі, молодші класи – це Котигорошки, середні класи – Джури, старші класи – це Соколи. Ну, от, тобто діти всіх шкільних так, віків, да, вони навіть да. Участь у грі беруть діти від 6 до 18 років. Ті, хто взяв дійсно, по-справжньому брав участь у грі Джура, вони після 18 років не хочуть нас залишати. Створений Всеукраїнська громадська організація «Молодіжний клуб Джура», Українська всеукраїнська організація «Молоді Джура». Є такі вже громадські організації, і ці діти, вони вже студенти, вони вже працюють, вони молоді люди, після 18 років, вони працюють у нас порядниками, вони приходять і вже навчають молодих. Тобто така, знаєте, тяглість від маленького до дорослого і до дорослого справжнього чоловіка. Ми готуємо майбутніх президентів, міністрів, дипломатів, людей освічених, інтелектуальних, цілеспрямованих, які знають свою мету, які ідентифікують себе як українця, як людину цієї держави, вони хочуть працювати в державі, вони хочуть захищати цю державу, вони повинні бути мужні, шляхетні, відважні, вони повинні бути вільними людьми. А що сьогодні в Одесі проводите? Сьогодні в нас є програма на всі 21 день. Сьогодні ми відвідали військову гавань, побували на нашому флагманському кораблі «Гетьман Сагайдачний». І зараз після обіду у нас інтелектуальна пізнавальна гра. Ми пізнаємо Одесу за методикою квестів. Є певні завдання, на 3 години розраховано, потрібно ці завдання виконати. Знайти цікаві історичні місця, виконати на цих місцях завдання, сфотографувати їх, доповісти. І там є цікавинки такі, які потрібно. От у тій підручній книжці якраз була викладена історія Одеси. І вони, використовуючи оті знання, які вони отримали з підручної книжки, з уроків історії і з тих вишколів історичних, які у нас пройшли, вони сьогодні будуть пізнавати Одесу. Ми вже почали участвувати районом, виграли райони, потім обласної, так вийшло, вийшли на всеукраїнський. Просто інтерес к этому делу. А що інтересно? Що, в чим привлекає? Воєнна підготовка. Нас тут готують. Как в армии, получается, тут такое дело, как в армии. Мы встаем рано, подъем, это все, это нас, ну, нам всем это нравится, нас это всех объединяет, и поэтому мы все здесь. А вы живете, какие-то лагеря выезжаете где-то или ну, на лето? В лагере «Молодая гвардия» мы живем. В лагере «Молодая гвардия», да? То есть вот эти вот 21 день будете там жить, да? Да. А отдельно вот когда вот не летом не проводится вот это массовое мероприятие, а когда тренируетесь, как-то выезжаете, когда тренируетесь? Мы готовимся это в школе, у нас все эти подготовки проводятся в школе, а потом уже мы выезжаем на соревнования. А, понятно. Так как настрой у команды? Боевой. Боевой, а где команда? Кто-то есть? Вот мы вся тут. Наша команда. Ага. Так, доля нелегка, затанцюємо гопака. Оп.